Залізні коні наближають перемогу. Ключі від 7 позашляховиків передали військовим підрозділам, які б'ють ворога на нулі. Автомобілі на передовій виконують багато функцій – від евакуації поранених до підвозу боєкомплектів. Але вік таких машин на фронті недовгий. Ворожий снаряд або міна легко перетворюють їх на брухт. До того ж, і на ринку їх з кожним днем стає все менше. Про тих, хто шукає бойові колеса і для кого – далі. Потужність нових залізних коней перевіряє військовий з позивним «Янкі». Він – білоруський доброволець. Разом з українськими бійцями вибиває рашистську нечисть з нашої землі. І хоч машина не замінює танк або артилерію, та свою функцію все ж виконує. Наше підрозділення залежить повністю від машин. І машина – це така річ, як розходник. Вона повреждається від артилерії, від своїх внутрішніх поломок, тому що проходить великий кілометраж за маленьке час, не свойственне, скажімо так, в звичайній житті. Тому автомобілі завжди потрібні. Автомобілі від благодійників посилять добровольчий білоруський корпус, бригаду «Азов», 3-ю штурмову та новоутворений підрозділ БПЛА. Всі вони працюють на нулі. На цих автівках евакуація, доставлення БК, виїзд на позиції, їзда на полігоні і багато інших військових завдань. Цього разу добродійники Дніпропетровщини передали військовим 7 автомобілів. 3 пригнали з Німеччини, інші купили в Україні. У середньому одна машина коштує близько 8 тисяч доларів. На пошук, закупівлю та техобслуговування бойових коней благодійники витратили 4 місяці. Хлопцям доводиться пів свого життя воювати, пів ремонтувати свої автівки. Це величезна проблема. В 4 рази більше коштів витрачається на ремонт автівок, ніж на самі автівки. Аби прискорити реанімацію та лікування автомобілів з фронту, благодійники уклали угоду з деякими СТО. Як тільки вони приїхали, є певні наші дружні СТО, куди ми їх загнали, там повністю їх перебрали, все зробили, дали на це відповідні документи, які сюди в ці автівки приложуються. Якщо там щось поламається, вони можуть набрати на те СТО і приїхати, там їм все відремонтують. З кожним днем війни знайти автомобіль під потреби фронту стає дедалі важче, кажуть військові. А роботи у них напередку чимало. Великі території стали більш замінувані, артилерія працює більше артилерії, ніж було до цього. Ну, в основному це мінування, тяжело проходимі міста. У українців завжди дух буде на висоті, тому що вони сражаються століттями, і у кожного українця повинна під корнем заложена бути війна. Тим більше з таким ворогом, як русські. І я вважаю, що українці повинні поставити точку в существуванні русських. Зібрали гроші на бойові авто спортсмени та бізнесмени Дніпропетровщини. За час Великої війни волонтери передали на фронт 30 автівок. Даниїв Ніколаєнко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».